Від Мішкольця до Будапешту – Кошице, а днями зріст сучасного мистецтва Закарпаття представили на Батьківщині. Експозиція, що мандрує протягом кількох місяців містами Європи, урочисто завершилась. Далеко не всі художники представлені. Єдине, на що ми звертали особливу увагу, що були представлені всі напрямки, в основному всі напрямки і всі творчі об'єднання. Вона виставляється напередодні обласної виставки, яка є творчим звітом Закарпатської області. Так що це таке, ну, як прелюдія. Експозиція сучасного мистецтва краю в Ужгороді представлена майже сотнею картин, близько 10 скульптур від 30 авторів різних творчих поколінь та різних мистецьких об'єднань. Опоки відвідувачі експозиції насолоджувалися творами сучасного мистецтва, художники дарма час теж не витрачали. Зокрема, Антон Ковач облюбував музикантів, які супроводжували виставку музичними творами, і вже зобразив ескіз майбутньої картини. Я завжди використовую моменти, такі як сьогодні, коли перед тим, як офіційні мероприємства відкриваються, багато різних сюжетів, які цікаво зробити начерки собі на майбутнє. Зокрема, з цим колективом у мене довгі стосунки творчі. Вони відкривали попередні мої вернісажі, і я за ними полюю, шукаючи цікаві ракурси. Такі скромні, нічим не вирізняючися роботи, але для глядачів Угорщини, Словаччини, наскільки я інформований, і знатоків, в тому числі, справило враження. Вони говорили, що це досить хороший рівень, наші колеги показали цією виставкою. На виставці ж представив у загальному три картини, каже, відбирав різних жанрів, тематик. Виставка картин «Зріст сучасного мистецтва Закарпаття» відбулася у рамках співпраці художнього музею імені Бокшая та уряду Угорщини. З допомогою експозиції мали на меті показати характер закарпатської школи живопису. Представили на розсуд поціновувачів мистецтва і експерименти, які сміливо використовують митці сусідського краю. Зріст сучасного мистецтва Закарпаття побачили у шести містах Європи та в Ужгороді, і, можливо, зріс ще цього року попрямує на експозицію у Чернівці.